Про бетаргін пам'ятаю. Ранок буде без похмілля. Ще одну тему зараз спробуємо обговорити про гучні відставки в українському уряді. Буду говорити із політехнологом Сергієм Гайдаєм. Він виходить на прямий зв'язок зі студією. Пане Сергію, добрий день, слава Україні. Дякую, що так з коліс готовий зараз щось прокоментувати. Добрий день. Героям слава, дякую за запрошення, вітаю всіх. Тож, раптові відставки в українському уряді, ось що пише депутат Олексій Гончаренко, тепер в нашому уряді 5 дірок, не від орденів, а від відсутності міністрів, тепер в уряді немає міністра аграрної політики, міністра молоді і спорту, міністра зі справ ветеранів, міністра інфраструктури і розвитку території, міністра культури і інформаційної політики. Отакий уряд під час війни. Скажіть, будь ласка, отак зразу і так багато, чого б то зараз і чи стали ці відставки для вас раптовими? Знаєте, почну з кінця. Для мене ці відставки раптовими не стали, тому що я, скажімо так, не слідкую за кадровою діяльністю нашої влади, я б так сказав. Бо всім відомо, що основний, скажімо так, орган, який сьогодні повністю бере на себе управління державою, це є Офіс Президента і ті 5 або 6, я вже точно не пам'ятаю, ефективних менеджерів, які оточують президента, і яких він презентував, сказавши, що мені не потрібен коаліційний уряд, якийсь інший, в мене достатньо є команда, яка сьогодні відповідає за управління країною. Тому тільки б не було відсутніх міністрів для управління державою, це нічого не міняє, якщо чесно. А при всій критиці нашої сьогоднішньої влади, я можу вам сказати, оці дірки, які Олексій Гончаренко презентував, вони дають... Алло. Так, я слухаю вас. Ці дірки вони дають чітку ілюстрацію, що ота вимога громадянського суспільства, тотальне скорочення державного апарату, вона підтверджується, тому що ми бачимо, що від відсутності міністрів і від відсутності цілих міністерств, бо вони давно не працюють, нічого не вирішують, в країні мало що міняється. Тому треба просто скорочувати під час війни. Більше я скажу, це навіть ще до війни було зрозуміло, що в сучасному світі така кількість держуправлінців, які не тільки не поліпшують наше життя, а я б сказав, завдяки бюрократії роблять його значно гіршим, давно не зріла. А війна це ще більше робить. Але єдине, я не думаю, що це політика президента і його офісу, скажімо так, ціленаправлена. Просто так сталося, що йому просто ці люди і ці держоргани не потрібні. Але вони існують, отримують зарплату, отримують бюджетне їх утримання. І це дуже погано. Я б на його місці просто чесно сказав, ми скорочуємо там 10-15 міністерств під час війни, і суспільство би це прийняло. І повірте, це не тільки б не погіршило управління країною, а я думаю, було б в плюс. Угу. Слухайте, скорочення управлінського апарату – це чудово, але у такий спосіб, якийсь дивний, спочатку, напевно, пояснити і скомунікувати, а потім ухвалювати якісь рішення. Бо суспільство ухвалюється якісь рішення на рівні Верховної Ради, на рівні Офісу Президента ухвалюється якісь рішення, суспільство знизує плечима. Так от, що можна сказати. Добре, давайте про Кубракова більш докладно поговоримо, принаймні те, що встигнемо. Донедавна один із фаворитів президента. Нині він впав у немилість. Що відбулося? Я читала його коментарі, на засідання не покликали, там взагалі не повідомили його ні про що. Чому так? Ой, ви знаєте, мені важко відповідати на це питання, тому що я точно не інсайдер того, що відбувається в команді президента. І це взагалі закрита інформація, тому що я би згадав метафору, яку Черчилль казав про команду Сталіна, що нема сенсу обговорювати кадрову політику. Це така, знаєте, боротьба бульдогів під ковдрою. Треба тільки чекати, чий труп буде викинути. От зараз ми бачимо, що труп, вибачте, в лапках Кубракова викинутий. Щось відбувається. Але я повернуся до початку своєї відповіді. Президенту сьогодні для того, щоб керувати країною, йому не потрібна не рада. У нас ціла рада не працює. А як вона приймає закони, ми бачили, це повна формальність. Всі рішення приймаються десь на четвертому поверсі президентського палацу, в офісі президента. Тому йому нема проблем
когось до себе наближати, когось не наближати, хтось працює. Ну, наприклад, я сподіваюся, все ж таки найбільш ефективний міністр, пан Федоров, який у нас відповідає за цифровізацію, але чесно, йому дають і інші напрямки, тому що в інших людей президент може в цей момент не вірити. Тому серйозно обговорювати, хто кого він зараз любить, кого не любить, нема сенсу, бо алгоритми, по яким це відбувається, невідомі нікому, крім самого президента. Угу. Ну, добре. І тоді скажіть ще кілька слів. Так, а що тепер? Так і житимемо із діркою в уряді і діркою не від орденів? Ви кажете, це може бути на користь нашій державі з одного боку. Але з іншого боку, ми розуміємо, що у такий спосіб знову-таки посилюється офіс президента. І рішення, які там ухвалюються, стають, даруйте, мало не одноосібними. Як нам із цим жити? Дивіться, ми давно живемо в цій системі. Вона не змінюється, вона вже по факту існує саме така. Ці рішення приймаються в офісі президента, а не будь-де. І тому я вважаю, що, чому я кажу добре, це просто ілюстрація. Дивіться, у нас відсутні керівники 5 міністерств, але в країні ситуація від цього суттєво не змінюється, повірте мені. Я особисто за чесний підхід, скорочення держапарату, більш того, не просто скорочення, бо там велика кількість. Ну, щоб ви розуміли, в системі державного управління по всій країні працює десь більше мільйона людей. Це шалена цифра. Це момент, коли ТЦК шукають цивільних людей і кажуть, що нам не вистачає людей на фронті, а це люди, які, скажімо так, жили багато років за наші податки, повинні були забезпечувати нам добробут, безпеку. Вони винні державі багато чого. У вас з'являється великий кадровий резерв тих людей, чоловіків призовного віку, особливо це стосується силовиків, які в останній час більш-менш відомі за рекету або слідкують за журналістами, або рекетують нашу економіку і наших підприємців. Це все великий кадровий резерв, який може бути мобілізований. Якщо провести оцю люстрацію, мобілізацію, скорочення держапарату системно, а не так, як відбувається, це буде користь для держави. А зараз від цього, це нічого не міняє. Є ці люди, немає, тільки на них витрачається бюджет. Але дивіться, я не можу думати за президента. Я думаю, що він в такій логіці, як я, не думає. Йому просто все одно. Ну, там немає, ну і у нього... Біля нього є достатньо людей, яких він вважає командою, і в нього все під контролем. Я вам дуже дякую, пане Сергію, за коментарі. Цікава, чесно кажучи, складається ситуація. Скорочення управлінського апарату, кажете ви, але нардепи від «Слуги народу» на засіданні фракції в середу вирішили розділити Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури на два окремих відомства. Але це додаткові люди, додаткові, не знаю, приміщення і додаткові витрати. А чому? Ну як це? Дивіться, це я хочу, і громадське суспільство, і експерти хочуть скорочення системного, нормального, яке приведе до покращення ситуації в країні. Угу. Звичайно, зрозуміло. Так зараз не відбувається. Воно є якимось стихійним, більш того, ви праві, міністерств стало два. А більш того, під час війни державні органи збільшують кількість людей і бюджети на своє утримання. Угу. Оце погано. Оце сумно, оце дуже погано. Я вам дуже дякую ще раз за коментарі. Політтехнолог Сергій Гайдай спілкувався, друзі, зі мною. Говорили ми про раптові відставки в українському уряді. І з цими словами прощаюся з вами на сьогодні. Завтра обов'язково почуюся. Вірю, знаю, все буде Україна. До побачення. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.